Іван Франко. Чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зариво червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В життю ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, із нього визвала одні оті ридання голосні, пісні. В життю мене ти і знать не знаєш. Ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні, являйся, зірко, мені, хоч в сні, в життю мені весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, вяне, засиха, хоч в сні на вид твій оживає, хоч в жалощах живіше грає. По-людськи, вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха. Читано за виданням Іван Франко «Зів'яле листя. Лірична драма». Третє видання. З друкарні Наукового товариства імені Шевченка, накладом Українського педагогічного товариства і спілки. Львів, Київ, 1922 рік.